смерть подолав, і ти вище в раба життя дарував. Христос, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти вище в раба життя дарував. Христос, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти вище в раба життя. Мене звати Анна. З метою, ну знаєте, кожна порядна жінка на Великдень іде до церкви, як то кажуть. Ну, але я би хотіла привернути увагу людей, які, можливо, не усвідомлюють, що вони роблять, але йдуть до церков Московського патріархату, і щоб наголосити їхню увагу на тому, що вони насправді тим самим сприяють вбивству українців, що Московський патріархат – це церква, яка благословляє на вбивство нас. А люди часом ідуть до церкви от, і не усвідомлюють, що вони роблять. Тож основна мета така просвітницька. Ви написали гарно, що це видно в кадрі, чи смакують. І ми вважаємо, що в Україні має бути український патріархат тільки. Ну і взагалі, моя особиста думка про це, що треба більше присвячувати часу науці і відходити вже від цих усіх цінностей духовних, тому що вони тільки розрізнюють наше суспільство і не дають ніякого розвитку. А у науці ми можемо розвиватися, об'єднуватися навколо якихось знань і рухатись далі. Тому що це все пережитки минулого, і за 2000 років нічого не змінилося, крім якихось війн, які базуються на цих якихось принципах. Тому ми робимо з цього якийсь жарт і хочемо цим прикладом показати, що треба до цього так ставитися. Чи попало?